Привіт, татку! Сьогодні в мене важливий день. Я буду робити першу писанку у своєму житті. Я дуже хвилююся. Сьогодні ми з вами будемо малювати писанку, яка буде творити нову історію, бо ця писанка буде про перемогу в Україні. Дивись, тут так гарно і цікаво. Татку, а ще я познайомилась з Ліною. Її тато, як і ти, захищає нашу Україну від ворогів. Я обов'язково покладу свою писанку до великоднього кошика. Знаєш, татусю, в мене є ще одна мрія. Я дуже хочу, щоб у це свято ти був поряд з нами. Тато! Відчуйте радість Великодня, вірте в перемогу!